Згідно з частинами 1-2 статті 1 Європейської конвенції про охорону археологічної спадщини, ратифікованої Законом України від 10 грудня 2003 року, метою цієї конвенції є охорона археологічної спадщини як джерела європейської колективної пам'яті та засобу історичних і наукових досліджень. З огляду на міжнародні зобов'язання, взяті на себе Україною, та положення статті 54 Конституції України, держава має забезпечувати охорону об'єктів, що становлять культурну цінність. Законом України про охорону культурної спадщини передбачено, що землі, на яких розташовані пам'ятки археології, перебувають виключно у державній власності. На державному обліку в межах Чернігівської області перебуває 3575 об'єктів археологічної спадщини, з яких 27 – пам'ятки національного значення, 3548 – пам'ятки місцевого значення та щойно виявлені об'єкти археології. Археологічна спадщина Чернігівської області посідає одне з перших місць у всій Україні. Кількість пам'яток у нас більше 11 тисяч, якщо рахувати внутрішньокомплексні пам'ятки. І більшу частину цих, десь відсотків 60, становлять саме археологічні об'єкти. Ці археологічні об'єкти мають неоціненне значення для історії всього людства і конкретно для історії Чернігівщини. Органами прокуратури області у взаємодії із Департаментом культури і туризму, національностей та релігій Чернігівської обласної військової адміністрації виявлені непоодинокі факти вибуття з державної власності за рішеннями Головного управління Держгеокадастру у області та органів місцевого самоврядування земельних ділянок із пам'ятками археології та заявлено відповідні позови. У 2023-2024 роках заявлено 64 позови такої категорії щодо 615 гектарів земель, з яких 18 щодо 156 гектарів вже задоволено судами. 9 рішень суду, які набрали законної сили, вже виконані та повернуто в державну власність 145 гектарів земель. У багатьох випадках ця робота прокуратури викликала широкий суспільний інтерес. До прикладу, Чернігівською окружною прокуратурою до Деснянського районного суду міста Чернігова в інтересах держави в особі Чернігівської обласної військової адміністрації до фізичних осіб заявлено 8 позовів щодо 32 земельних ділянок загальною площею 3,4 гектари про повернення у державну власність земельних ділянок, які перебувають в межах пам'ятки археології місцевого значення Ялівщина 2-1 тисячоліття до нашої ери, 1-го тисячоліття, 11-13 століть, які незаконно відчужені у приватну власність фізичних осіб. Поселення Ялівщина розташоване у північній частині міста Чернігова, в центральній частині урочища Ялівщина. Воно відноситься до комплексу археологічних пам'яток, які складаються з 8 пам'яток, в тому числі пам'ятка національного значення Городище. А поселення Ялівщина є його неукріпленою частиною. Ця пам'ятка – це буквально культурний шар товщиною 30 см, 40 см. І далі вже йде материк, де знаходяться підземні частини споруд, жител, господарських ям, господарських будівель різних. І саме в культурному шарі йдуть знахідки. За позовом Козелецької окружної прокуратури повернуто в державну власність земельну ділянку площею 43 гектари, на якій розташовані пам'ятки археології місцевого значення поселення Салтикова дівиця 4, це одне із трьох поселень 3-5 століть, та поселення Салтикова дівиця 5, це поселення 3-5 століть і давньої Русі. Незважаючи на те, що Департаментом культури і туризму національностей та релігій Чернігівської облдержадміністрації під час погодження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель надавалась інформація до Головного управління Держгеокадастру у області про знаходження на вказаній земельній ділянці пам'яток археології місцевого значення, за наказом Головного управління Держгеокадастру у області вказана ділянка передана як землі сільськогосподарського призначення у комунальну власність. Наразі рішення Господарського суду Чернігівської області у цій справі про задоволення позову повністю виконано.
державну реєстрацію права комунальної власності в реєстрі речових прав на нерухоме майно та в Державному земельному кадастрі скасовано. Поселення Салтикова-Дівиця 4 було виявлене в 1976 році Володимиром Петровичем Коваленком, місцевим археологом чернігівським. Воно датується добою бронзи і повторно було заселене в ранньослов'янський період. Взагалі відноситься до такого кущу пам'яток, який розташований в цій частині, саме ранньослов'янський і давньоруський період. Ну, це та частина, це наші пращури, від яких починається відлік наш як слов'ян. Рішенням суду задоволено позов Ніжинської окружної прокуратури та скасовано державну реєстрацію права комунальної власності і реєстрацію в земельному кадастрі ділянки площею понад 2 гектари у межах Плисківської сільської ради, на якій розташована пам'ятка археології місцевого значення курганна група могили 2-1 тисячоліття до нашої ери. Питання захисту інтересів держави щодо збереження пам'яток археології є і залишається пріоритетом в роботі органів прокуратури області.